світла з Україною в серці. Всім привіт, мене звати Катя, я з міста Тернопіль. 16 червня у Тернополі буде хмарно, без опадів. Температура вночі 11-13 градусів тепла, вдень 20-23 градуси вище нуля. У Тернопільській області буде хмарно. Температура вночі 10-12 градусів тепла. Вдень 22-24 градуси вище нуля. Всім доброго дня! Компанія «Матла» з Україною в серці.